Депутати Чернівецької обласної ради проголосували за зміни до бюджету на 2021 рік. Народні обранці збільшили видаткову частину на понад 32 мільйони гривень. Видатки Департаменту освіти і науки ОДА збільшились на 1 мільйон 172 тисячі гривень. А фінансування Орщівецького дитячого будинку поповнилось на 162 тисячі для придбання харчових продуктів. Також для Чернівецької обласної клінічної лікарні, обласної дитячої клінічної лікарні та лікарні швидкої медичної допомоги збільшать видатки для оплати комунальних послуг та енергоносіїв у сумі 3 мільйона 200 тисяч гривень. Протитуберкульозний диспансер отримає додаткові 4 мільйона на зарплату з нарахуваннями, а обласна психіатрична лікарня – 1 мільйон. Департамент капітального будівництва, містобудування та архітектури отримає додаткові 7 мільйонів 758 тисяч гривень асигнувань. Ці кошти структурний підрозділ ОДА використає, зокрема, для реконструкції блоку променевої терапії та добудови приміщення для лінійного прискорювача. Крім того, 3 мільйона гривень видатків додатково отримає управління інфраструктури, капітального будівництва та експлуатації доріг ОДА.